Поблизу Маріуполя знову кружляють російські безпілотники. Розвідприлади було зафіксовано у районі Сартани та Широкиного. У самому місті напруга не спадає. Останні новини з Маріуполя дивіться у наступному матеріалі. Ситуація у Маріуполі стабільно напружена через трагічні події в селищі Сартана. На окраїнах міста під Павлополем наші військові знайшли 32 загиблих. Обмундирування і відзнаки підтверджують, що вони були російськими військовослужбовцями. Українські бійці з підрозділу «Свята Марія» розповідають, напередодні по їхніх позиціях знову стріляли. Залпом 20 зграда по передовим позиціям в районі Волновахи. Судя по последним событиям, когда после встречи Путина и Порошенко в Украину вторглись серьезные российские войска, после сегодняшней, точнее, данной встречи можно ожидать чего угодно. За словами українських військових, на окуповану територію заїхали 7 машин із паливом. Також оновилася диверсійно-розвідувальна група, а поблизу Новоазовська помічені нові формування «Донські козаки». Увеличилось количество ополченцев, местных, так и чуть-чуть приехало с района Амросиевки, Тельманова, в район Новоазовска. У нас достаточно сил, возможностей и, в принципе, желания отстаивать наши земли. Бійці батальйону «Черкаси», вони зараз на передовій, кажуть, їм дуже потрібні тепловізори, а от з продуктами проблем немає. Навпаки, діляться їжею з дітьми з організації «Пілігрим». Це і сироти, і діти з неблагополучних сімей. Они помогают нам, хоть они и стоят на постах. Мы очень благодарны, очень. И мы будем молиться за них. Я думаю, что они будут даже крепкие, что наши победят. У Сартані телекісті напередодні на стовпах з'явилися листівки про те, що відбудуться збори мешканців цих сіл і села Гнутове біля річки Кальчик. Але що примітно, річка між цими селами називається інакше. Так это не река Кальчик, это Кальмус. Река Кальмус, это же не Кальчик, Кальчик это Кременевка, Касяновка, там речка есть Кальчик. Да. Селяни кажуть, через такі помилки стає зрозуміло, листівки поширювали не місцеві, але люди на провокації не піддалися. Ірина Ельницька, Ельвіна Саїд-Булаєва, Ігор Сулій, телеканал «Інтер».